Біолабораторія підприємства Чернігів «Еліткартопля» в Седневі. Тут займаються оздоровленням сортів. Завдяки цьому науковці отримують якісне насіння без вірусів та грибків. Паростки містяться ось у таких пробірках. До війни їх було 15 тисяч, розповідає завідувач лабораторії біотехнологій Геннадій Гайструк. Навіть у період окупації лаборанти приходили на своїх страх і ризик, і ми проводили зацювання. І завдяки їм, що ми працювали, ми зберегли весь наш матеріал. Седнів був в окупації понад місяць. Якби співробітники не приходили на роботу, за цей час всі рослини б посохли і пропав результат трирічної чи навіть п'ятирічної праці. Саме стільки триває процес оздоровлення. Тепер в лабораторії залишилися лише материнські рослини, які розмножуватимуть вже до наступного сезону, а всі готові паростки висадили в ґрунт та на поживне середовище. Цю поживне середовище росте картопля. Приставить мені бульби. Тут висадили в ґрунт вже оздоровлені рослини. Господарство також займається селекцією. І у цій же теплиці проросло насіння для отримання нових сортів картоплі. Отак висівається воно. Виростає картопелька, бере початок селекційний процес для виведення нового сорту. Геннадій Гайструк каже, частину селекційної картоплі, вирощеної минулого року, окупанти забрали, бо майже місяць жили в сховищі, де вона зберігалася. У нас є два склади. Один склад в Седнів знаходиться, один склад у Новому, село Нове. І ось завдяки цьому матеріал, в принципі, наш весь матеріал наших сортів збережений. Загалом росіяни вивезли до 30 тонн картоплі, а 400 тонн сортів високих репродукцій перемішали. І тепер ці бульби не можна використовувати на насіння. Їх здадуть на крохмаль. Матиме підприємство збитки і через відсутність збуту, бо продали лише 10% насіння. Основні покупці – з півдня України. Було приготовлено майже 1500 тонн насінневого якісного матеріалу для реалізації. Вона піде на переробку, на крахмаль. Кілограм насіння коштував 15 гривень, ми здаємо на крахмальний завод, скажімо так, рубль гривня 30, гривня 50. Побували окупанти і в офісному приміщенні підприємства. Вирвали прямо залізні двері броньовані. У лабораторії селекції розкидали матеріали та документацію. У приймальні вибили двері, повиривали кабель, забрали оргтехніку, зламали сейф. Слідомки повиривані, там зберігалася документація, там зберігалися сертифікати на сорти, документація на техніку. На відновлення втраченого в офісі та інформації пішло 2 тижні, каже Геннадій Гайструк. Нині підприємство працює у звичному режимі. Оксана Ільчук, Роман Репа. Новини на Суспільному.